Доброго дня усім! Я Ростер Ростислав, і я радий познайомити вас з командою «Невгамовні креативи» та проектом «Kind World». Актуальністю нашої бізнес-ідеї полягає в тому, що однією з найбільших проблем нашого багатонаціонального світу є низький рівень толерантності, що призводить до порушень прав людини, насильства, збройних конфліктів і війн. Але наша команда хоче розвивати зовсім інший підхід – культуру миру, яка базується на повазі один до одного. Люди можуть бути різними за расою, національністю, мовою, релігією та тисячами інших критеріїв. Але ми впевнені, що кожна людина яскрава, унікальна і неповторна. Тому ми вирішили створити Kind World – першу гру, яка вчить любити. Наша цільова аудиторія – діти від 8 до 14 років. Логотип гри Kind World – планета серця, яку обгортає червона стрічка, а навколо літають паперові літачки – символ легкого подолання відстаней, подорожей та приємних емоцій дитинства. Ігрове поле виглядає як велике серце, яке складається з 33 країн і 12 проміжних зон. Ми будемо випускати гру Kind World серіями, щоразу змінюючи список з 33 країн на ігровому полі. Завдання гри – тренувати у дітей вміння творчо мислити, ламати стереотипи, приймати правильні, ефективні та творчі рішення. Які ж правила гри в Kind World? Спочатку всі гравці в першому раунді перетинають поле з 33 країн, вивчаючи дивовижні факти про кожну з них. У другому турі учасники змагаються у вмінні розрізняти культурні особливості країн світу, збираючи бали зірки, власні паспорти, за кожну правильну відповідь. У третьому раунді учасники обирають склади карт назви будь-яких двох країн, і за обмежений час мають створити оригінальний міжнародний, економічний, соціальний або культурний проект. Витрати на створення дизайну гри та виготовлення першої партії з 20 ігор Kind World представлені на цьому слайді. Собівартість однієї гри – 292 гривні. Ціна гри – 600 гривень. Наш прибуток після продажу першої партії 20 ігор складає 6160 гривень. Гра розроблена українською мовою і найближчим часом буде перекладена англійською, а також на інші популярні мови світу, оскільки ми плануємо продавати гру за кордоном. Дякую за увагу, шановні члени журі. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання.